У перших рядах – ветерани спорту. Заступник голови облдержадміністрації Василь Гецько вітає усіх присутніх, а тоді вручає подяки. Висловлює сподівання, що тернопільські спортсмени братимуть участь в Олімпіаді 2020 року із зимових видів спорту. Хоча фінансування спорту на Тернопілі недостатнє, проте культивують у нашій області 31 вид спорту, серед яких 14 пріоритетних літніх, каже влада. Це легка атлетика, це велосипед шосе, велосипед трек, це плавання, це фехтування, це греко-римська боротьба і цілий ряд інших пріоритетних видів, на які ми звертаємо більшу увагу, тому що є відповідна у нас спортивна база для цього, є відповідні фахівці, тренери, які готують наших спортсменів та далі. Також ми розвиваємо зимові види спорту. До речі, ми друга область в Україні по розвитку зимових видів спорту, зокрема біатлону. На святкування Дня фізичної культури і спорту прийшла п'ятикратна чемпіонка світу з біатлону, срібна призерка чемпіонату Європи і чемпіонатка Всесвітньої універсіади Світлана Крикунчук. Два місяці тому вона виборола дві золоті медалі на чемпіонаті Європи з літнього біатлону. А їхати на змагання як спортсмен більше не планує. Я вже завершую свою спортивну кар'єру, буду вже працювати тренером, так що в мене вже змагань не буде. Тетяна Чубата працює тренером з кіокушінкан карате. Вона учасник чемпіонатів світу, майстер спорту України, призерка чемпіонату Європи 2008 року та багаторазова чемпіонка України. Двоє її учнів входять до збірної України з карате, а розвиток карате в області оцінює позитивно. Багато вже виховали кандидатів майстри спорту. На даний час одна із моїх учениць є чемпіонкою Європи 2010 року, а також призеркою чемпіонату світу 2011 року. Під час урочистостей спортсмени обіцяли і далі славити Тернопілля своїми досягненнями.